Скасувати допомогу по безробіттю, яку надавали на час карантину, виплати випускникам навчальних закладів і тим, хто звільнився з армії. І не тільки. З такими пропозиціями звернувся до Верховної Ради уряд. Також пропонують прив'язати розміри тривалість виплати до страхового стажу. Тобто, якщо зараз усі отримують однаково у разі ухвалення законопроєкту, що молодша людина, то менше одержуватиме. Майже вдвічі. Так хочуть зекономити близько 3 мільярдів гривень. І з цим погоджуються не всі. Я считаю, что каждый, кто поднимет руку за этот закон, кто нажмет зеленую кнопку, по сути, впишет себя в историю настоящего, беспрецедентного, просто уникального геноцида против простых людей за все несколько десятков лет, а может за всю историю нашей страны. Это настоящее преступление забрать у безработного право выжить.